Ну, комфортно ли тебе в окружении наших депутатов? Они же разные люди. Знаешь, вот иногда я думаю, что мне бы было бы не очень комфортно туда ходить, но слишком много гадов кругом, да, вот прям откровенных, да. Ты человек с войны, и тут перед тобой сидит из ОПЗЖ, ну, на нем вот Путин нарисован, да, на лбу. Да, вот ты психологически устойчив к таким вещам, А таким як людям? виявилось, я все ж таки достатньо стійка. Мгм. Дійсно, складно було спочатку навіть не бути в оточенні політиків, а розуміти, що в нашій Верховній Раді теперішнього скликання всього є 6 ветеранів. І один із цих ветеранів, якого я особисто знаю, зараз в ОПЗЖ. І це Кто? Ківа. Ківа. Ми А, навіть брали участь в одній із операцій разом. І якось ця вся реальність так поступово змінилася, пріоритети цієї людини змінилися, що бачити і його, і цю фракцію ОПЗЖ в Верховній Раді, ну, сюр це, какой-то. це вороги. Але в тому числі іноді, мабуть, невігластво, невміння і велика кількість зелених, це навіть певною мірою гірше, ніж ОПЗЖ. Тому що ти бачиш, що це вороги, ти знаєш, що вони вороги, ти розумієш, що від них очікувати. А в багатьох питаннях, наприклад, пов'язаних з ветеранами, то іноді зелені підводили набагато більше, ніж ОПЗЖ. Слушай, но среди зеленых есть полно патриотичных Так, людей. Ну, по крайней мере, я вот кого лично знаю там, да, мне кажется, есть полно трезвых, нормальных, патриотичных, очень даже патриотичных людей. А вот с ними как? Несмотря на то, что они я с другой думаю, що партии. їх там близько до 50 людей, це точно, можливо, 40-50. Мгм. З багатьма з них я контактую, гарно спілкуюся. Частина з них навіть спільно зі мною працює в комітеті, і в комітеті взагалі в нас всі проукраїнські. Мгм. На щастя, це комітет охорони здоров'я. Тут мені немає на що скаржитись. І так само в комісії в нас достатньо хороші депутати. З ними легко і можливо працювати. Якщо говорити про загальну масу фракції «Слуга народу», то дійсно там є дуже різні люди. Мені взагалі дивно, як вони всі могли поєднатися і піти однією командою, наважитися йти однією командою, але маємо, що маємо. Но некоторые люди из «Слуг народа», наверное, тебе намного ближе, чем своим коллегам. Таким вот, ну, я фамилии не буду называть, ну, которые прям русский мир такие. Да? Звісно. Но в парламенте вы нормально общаетесь именно по убеждениям или по фракциям все-таки? Как это Мабуть, все в происходит? парламенті все ж з роками і з кожним місяцем, навіть не з роками, приходить розуміння, що все рівно це діяльність якась спільна во благо. Якщо ти бачиш якісь цікаві законопроекти, цікаві рішення, то навіть незалежно від якихось політичних подобань треба вчитись об'єднуватись. І навіть на даний момент загальні погляди можуть ваші різнитися, але в конкретно даному законопроекті вони можуть співпадати. В принципі, це просто треба сприйняти як факт і розуміти, що в принципі це і є реальна політика.